Вітаю вас, шановні колеги. Тема нашого уроку – картка громади. Це є службова сторінка, яку не можна видалити. Цю сторінку створює головний адміністратор сайту, працівник технічної підтримки. Він вказує села, які входять в склад громади, але це не означає, що ви не можете редагувати цю сторінку. В нових дизайнах 2018 року ця функція реалізована. Розглянемо можливості адміністратора на сторінці «Картка громади». Адміністратор сайту має можливість редагувати зведені дані по населеним пунктам, які входять в громаду. Як то код КОАТУ, тип поселення, чи це є село, місто, село міського типу, назва населеного пункту. Чи утворив цей населений пункт старостинський округ? Якщо утворив, ставимо відповідну позначку і вписуємо назву старостинського округу. По решті полів запитань не повинно бути. Якщо ж це є старостинський округ, в ньому відповідно може бути староста або ВО старости, прізвище, ім'я по батькові, керівника ми маємо вписати. Об'єкти, позначені меншими блоками, це є села, які колись належали сільській раді. Зрозуміло, що даних по ним є набагато менше. А саме код КОАТУ, тип, назва населеного пункту, поштовий індекс, кількість населення, якщо потрібно староста, ВО старости і ПІП керівника. Якщо не потрібно, залишаєте поле ПІП порожнім, і тоді прізвище ім'я по батькові не виводиться в картці села. Крім того, є можливість редагувати додаткові дані. Що таке додаткові дані? Якщо раптом адміністратору громади є про що повідомити користувачам сайту, чимось доповнити картку громади, він може викласти це у відповідне поле контенту сторінки. Мапа. На мапі громади ми бачимо об'єкти і бачимо підказку. Ми можемо розставляти маркери сіл у відповідні положення. Тобто, якщо адміністратор головний сайту громади з технічної підтримки помилився при розстановці того чи іншого маркера, ви можете його перетягнути у правильне місце. Не забувайте повернути масштаб на попередню позицію. Інакше, коли ви натиснете кнопочку «Зберегти зміни», масштаб залишиться таким, як був, і користувачі сайтів будуть бачити лише одне село. Крім того, є можливість створювати межі громади. Як це робиться? Натискаємо кнопочку «Намалювати межі громади» і починаємо ставити точки, з яких буде формуватись границя. Я це роблю приблизно, я не знаю точних меж громади. Скажімо, вони будуть ось такими. Ви можете приближати карту, ставити точки більш точніше. Коли ви виконали обведення, ви можете натиснути кнопочку «Закінчити», межі сформуються. Після збереження, давайте подивимось, після збереження ми бачимо, що межі залишились такими, як я їх зобразив. Ми можемо їх редагувати. Ось ми вибираємо «Редагувати границю громади», можемо рухати маркери, можемо ставити маркерів більше, а також можемо видалити поточні межі. Вибираємо полігон для видалення, натискаємо, нажимаємо «Зберегти». Не забудьте після внесення змін в карту громади натискати кнопочку «Зберегти зміни». Функція видалення села з громади або додавання села в громаду реалізована наступним чином. Адміністратор сайту
робить заявку на додавання села, заповнює відповідні поля, працівник технічної підтримки отримує ваш запит, перевіряє дані з державним реєстром. Якщо все підтверджується, він видаляє село або додає інше. Ось і все, що стосується картки громади. Приємної роботи!